Привіт, це футбольні приколяси, а це твоє обличчя, коли ти підписав Азара, але все одно сумуєш за Роналду. А це оператор, який насправді вміє знімати жіночий футбол. Sexy all night. Wow. Тим часом у соцмережах з'явилася нова емблема Ювентуса у зв'язку з останніми подіями. Рахім Стерлінг показав, як грає на піаніно у тому ж стилі, як бігає. Вінні Джонс та Пол Гаскойн відтворили епічне фото 88-го року. Джонс знову схопив Гаскойна за одне місце і, схоже, Полу цього разу сподобалося. Україна – чемпіон. Юнацька збірна Ю-20 виграла вперше в історії чемпіонат світу. І, як виявилося, за допомогою канабісу. Тепер зрозуміло, чому хлопці так волали на полі. А також зірвали присуху головного тренера. І чому переплутали будинок футболу із Енфілдом? Ми на Енфілді посадили? Насправді ж канабісом назвав один із канадських сайтів Юхима Коноплю. Так журналісти переклали прізвище футболіста і навіть не помітили цей ляп. Ось конопля здорової людини, а це після легалізації. Як би там не було, хлопців зустріли вдома дуже приємно. А коли твій брат чемпіон світу, можна і не так станцювати. Коли дружина дорвалася до інстаграму. Жінка Артема Кравця Анна тримає нас у курсі їхнього відпочинку на Мальдівах. Аня постійно підстьобує чоловіка. Ти з ним будеш віддихати 2 тижні. Повезло, так повезло. Та мотивує його не набирати зайві кіло і знімає все, що вони їдять. Що там точиш ти? Після 7 не можна кушати. Будь жирний. Цими інстаграмними штучками вона так довела Кравчика, що у нього просто здали нерви. Тобі подобається? Ти закінчиш знімати ці відео? Ні. Ну, дружині все можна пробачити заради ось таких кадрів. Збірної Південної Кореї Ю-20 Лі Кван Йон може легко працювати моделлю. Подивіться лише, як він позував на фотосесії перед фіналом чемпіонату світу. Може, не тією справою займаєшся, хлопці? Фанат збірної Бразилії заснув під час матчу Кубка Америки. Бідолашний так хотів спатоньки, що йому не завадили навіть крики та гудки. От то вже міцні нерви. Артем Мілевський уявив себе піратом. Поки Олександр Нойок веслував до берега, Міля розповів, що вони мчать за скриною мерця. Це ж треба було так на сонці перегрітися. До речі, тільки мені почулося, пливем за сундуком і вінцом. А то у базу чи куди? За сундуком їдемо. За сундуком і вінцом! За сундуком і вінцом! Бенджамен Менді брутально висміяв фото Кевіна Де Брюйне. Бельгієць виклав світлину, на якій кидає свого малого у басейні. Бідолашний Зінченко написав Менді, чим спричинив шквал жартів. Нападник «Динамо» Франс Соль зіграв пісню на гітарі із синочком на руках. Причому малий вчепився зубками у гриф. Схоже, десь проявилися гени Суареса. Не вмієш грати у футбол? Не біда! Для тебе є дискофут. Це танці з м'ячем. Хоча іноді, в принципі, деякі клуби УПЛ так і грають.
Українські фанати несамовито раділи в перемозі юнацької збірної на чемпіонаті світу. А як вболівали ви? Надсилайте нам свої фото та відео на пошту, адреса якої в описі до цього відео. Ми оберемо найемоційніше і переможець отримує ось такий подарунок. Гарного вам тижня! Це були ваші футбольні приколяси. Ігі!